Українська народна казка «Іван Королевич». Казка зачинається із бідного хлопчини, котрий не мав ні вітця, ні матері, жив межи народом. Коли дійшов якихось 16-17 років, служив уже не лише за те, що діставав їсти, Газда за рік служби пообіцяв йому і телицю. Іван узяв телицю. Корівка отелилася і почала доїтися. А хлопець пив стільки свіжого молока, що став міцним легінем. Так його і назвали – Іван Коровин син. І він собі надумав таке – не буду я служити. Піду на мандрівку. Купив собі на дорогу плащ та йде хащами, бо сіл тоді близько не було. Раз видить, на скелі стоїть чоловік, бере у руки камінь і тре на порох. «Що то за один?» – спитав Іван силача. «Я сучий камінь, а я королевич». Назвав себе хлопець, бо то йому любилося ліпше, як коровин син. «Поміряймось силою!» «Ну, кидай!» – говорить королевич. Сучий камінь вдарив ним у землю, аж заглибив його до колін, а ноги не зігнулися. «Ну, кидайте мною!» – сказав сучий камінь. Королевич кинув сучий каменем і загнав у землю аж до пояса. Витяг його і каже: «Будьмо побратимами і не розлучаймося». Ідуть вони лісами, чують великий тріск. «Що то так тріщить?» Дивляться, якийсь чоловісько рівне дерево кривить, а криве направляє. Королевич каже: «Сильний чоловік, коли такого бука скривить і направить». Думає, що діяти, кликати боротися чи ні. А далі гукнув: «Я не хочу вірити, що над мене був сильніший витязь. Хто ти такий?» «Я кривий хаща. Подивися, рівне дерево кривлю, а криве направляю. Бо не маєш другої роботи. Ходімо поборемося». Схопилися, і королевич каже: «Кидай першим ти». Кинув кривий хаща, і він загнався в землю аж до пояса. Розсердився королевич, вискочив. «Ну, держись добре!» – крикнув кривий хащі. І коли ним раз гупнув землю, загнав до під плеч. Витяг королевич кривий хащу і каже: «Будьмо побратимами». Пішли по світу троє. Королевич серед них за старшого. Ідуть лісами, горами. Так вони приходять на одну полонину. На полонині стоїть хата, відчинені обоє дверей, сінні та й кімнатні. Заходять до хати і видять: усе є, але ніде живої душі. Лише три рушниці висять на стіні. Королевич каже: «Хлопці, облягайтесь, будемо жити тут». Переспали вони ніч, уранці встали, дивляться, а в хаті вже немає ні їсти, ні пити. «Хлопці, котрий піде зі мною полювати?» – питає королевич. «Я йду», – озвався кривий хаща. Скоро вони принесли до хати убитого вепра і знову пішли в хащу. Сучий камінь варить їм полуденок, поставив на ватру цілий котел м'яса.
В 11 годин з'являється якийсь дідо із бородою на 2 метри. Став перед порогом, поклонився. Добрий день. Добрий день, діду. Ой, синку, підійди, пересади мене через поріг. Та хто ви такий? Я Ногти Борода. Сучий камінь пересадив діда через низький поріг і положив його на піч, щоб зігрівся. А дідо просить їсти. Сучий камінь витяг із котла великий кусень м'яса. Дідо з'їв і просить ще. Більше не можу дати, бо нас троє. Чи ти знаєш, хлопче, що я з'їм оте м'ясо на твому череві та з хребта виріжу ремінь? Схопив Ногти Борода сучий каменя, кинув його на землю, взяв котел з вогню і висипав гаряче м'ясо йому на голе черево. І те м'ясо на череві з'їв. А потім перевернув хлопа до гори хребтом і видер ремінь на 3 персти. Сам зібрався, пішов геть. Сучий камінь поставив варити вже друге м'ясо, аби було друзям на обід. Скоро королевич та кривихаща вернулися. М'ясо лише кипіло. Чому ще не готовий полуденок? Огонь не хотів горіти. Сучий камінь не схотів сказати їм правду. Переспали вони ніч. Сучий камінь хоч його болить, та йде полювати. Дома зостався кривихаща. Поставив котел з м'ясом, готує обід. А в 11 годин приходить Ногти Борода. З порога вклонився. Добрий день, діду. Ой, синку, підійди, пересади мене через поріг. Та хто ви такий? Я Ногти Борода. Кривихаща пересадив діда через низький поріг. Положив його на піч, а дідо просить їсти. Кривихаща витяг з котла великий кусень м'яса і дав дідові. Той з'їв і просить ще. Більше не можу дати, бо нас троє. Чи ти знаєш, хлопче, що я з'їм оте м'ясо на твому череві, а з хребта виріжу ремінь? Схопив Ногти Борода кривохащу, кинув його на землю, взяв котел з вогню і висипав гаряче м'ясо йому на голе черево. М'ясо на череві поїв, а далі кривохащу перевернув до гори хребтом і видер з нього ремінь на 3 персти. Сам зібрався і пішов геть. Кривохаща варить друге м'ясо. Приходить королевич із сучий каменем. Обід ще не готовий. Сучий камінь знає, чого так. Мовчить. А королевич запитує, чому нема полуденка? Огонь не хотів горіти, сказав кривохаща. Переночували, а на третій день зостався вдома королевич. Варить він полуденок, а в 11 годин приходить дідок із бородою на 2 метри. Пересади мене через поріг. А хто ти такий? Я Ногти Борода, то перелазь сам. Дідо переліз, сів на піч і просить їсти. Дай м'яса. М'яса тобі не дам, на м'ясо є люди. Не даси? Я з'їм оте м'ясо на твому череві, а з хребта видеру ремінь. Ти мені? Королевич схопив Ногти Бороду, взяв з-під лавиці сокиру, котра 20 років уже не була гострена, і витяг дідика за хату. Там лежав бочисько, що його вітер вивернув з корінням. Королевич розколов сокирою бука,
і перещепив розколеною дідові бороду. Вернувся до хижі та й ладить полуденок. Приходять побратими, м'ясо вже готове. Пообідали, а королевич каже: «Ходіть за хату, щось вам покажу». Вийшли на двір, а там, де лежав бук, нічого нема. Дідо бородою потяг і бучиська. Королевич злякався: «Браття, збираємось за дідом, той може нас і зжити із світу». Ідуть вони слідом, бо бук наробив борозни, коли його дідо тягнув бородою. Прийшли до самого царського палацу, а цар дуже плаче. «Що ви, царю, плачете? Як мені не плакати, коли ногти борода узяв три доньки мої?» Ідуть вони далі, раз приходять до однієї ями. Сіли відпочити, а королевич каже: «Ідіть принесіть гвоздя, дощок і 2000 метрів мотуздя». Коли все це принесли, королевич змайстрував колиску. «Браття, я спущуся в підземний світ. Покляніться 12 разів, що будете мене тут чекати, і витягнете назад. Я сам піду за ногти бородою». Вони поклялися, спустили його в землю, дуже довго спускали. А під землею королевич знайшов дідову хижу. Перед хатою лежав вивернутий бук, а у виверті була пристрижена борода. Заходить королевич, а дід на печі курить залізну люльку. «Ти і тут мене знайшов?» – здивувався ногти борода. «Знайшов, знайшов, аби тебе спровадити зі світу». Порубав діда шаблею і склав порубаного в бочку. Сам рушив по кімнатах. Заходить до одної, а там царська донька шиє на машинці. «Що то за машинка?» – питає королевич. «Машинка така, скільки собі задумаєш, стільки вона шиє». Королевич розібрав машинку і склав торбину. Заходить він до другої кімнати, а там царська донька вишиває голкою решітки і квіти. «Що то за голка?» – питає королевич. «То голка така, що задумаєш, те вона й пошиє». Королевич взяв до торби іголку. Заходить він в третю кімнату. А тут царська донька ножицями крає полотно. «Що то за ножиці?» – питає королевич. «То ножиці такі, скільки собі задумав, стільки і покраєш». Взяв і ножиці, а потім зібрав царських доньок, пішов з ними до ями. Думає собі: старша буде суче каменеві, середуща – кривихащева, а молодша моя. Поклав старшу царівну в колиску і дав знак, аби тягли. Витягли нагору одну, другу, третю. Тоді Сучекамінь з кривихащею порадились: «Старша дівка погана, а молодша красна. Коли ми витягнемо королевича, та він візьме молодшу, а старша паскудна, мусить лишитися одному із нас». І договорилися, що вони підтягнуть королевича до пів'ями та й упустять вниз. Але королевич був хитрий, знав наперед думки побратимів, зважив такий камінь, як він сам, поклав у колиску і гукнув: «Тягніть!» Витягли вони до половини, а далі пустили. Колиска з каменем упала і гупнула так сильно, що вибила яму на 3 метри широку і на 3 метри глибоку.
Тоді королевич побачив їх вірність. Думає, як вийти. Вернувся він і йде тою дорогою, куди заходив ногти борода. Раз пуститься тут вогняний дощ. І чує королевич на дереві писк. Виліз на бука, дивиться, а у гнізді троє змієнят. Він розгорнув свого плаща і накрив їх від вогню. Вогняний дощ перестав, і змієнята кажуть королевичу: «Іди під бука і сховайся. Як прилетить наш нянько, він дасть тобі добру нагороду за те, що ти нас врятував від смерті». Змій був радий, що його змієнята зосталися живі. Питає: «Хто вас врятував? Ми би вам сказали, але ви його з'їсте. Де би я таке зробив, коли він вам життя врятував?» Королевич теє почув і нараз озвався. Змій підлетів до нього і каже: «Який подарунок хочеш за те, що ти врятував моїх дітей від вогню? Хочу, аби ти мене виніс на землю. Та я винесу, якщо даси мені 12 буйволів, 12 печей хліба, 12 бочок вина». Пішов королевич до ногти бороди і в його хижі знайшов усе. Приніс оте змієві, поклав йому на хребет ще й бочку із порубаним ногти бородою, і сам сів меже крила. Летять вони вгору. Коли були від землі якісь 12 метрів, харчі уже вийшли. А змій просить їсти: «Дай щось, бо впаду». Королевич подав йому бочку з ногти бородою, і змій вилетів нагору. Як сіли на землю, він запитав: «І що ото напослідок було таке найдобріше м'ясо з ногти бороди?» Змій те м'ясо виплюнув. Тоді королевич попрощався з ним і йде собі в місто. Але має дуже бідний вигляд, оброслий і обідраний. Заходить у місто, а там жив один кравець, котрий шив одежу на весь народ. Королевич питає його: «Чи не треба вам помічника? Та вмієте шити?» «Умію, ще й прилаття ношу із собою». І взяв його за помічника. Завели в кімнату, а тут було полотна на півтора року. Королевич на вечір замкнувся, поставив машинку, котра сама шила, вийняв ножиці, котрі самі краяли. Він усе пошив за одну ніч, повішав по стінах. Коли зайшов кравець і побачив, що усе пошите, пустив чутку по цілому світу, який у нього помічник. Дізналися про це царські доньки і принесли шити сорочки женихам на весілля. Королевич добре їх запам'ятав, але вони його не впізнали. Пошив красні сорочки на стучі каменя і на кривохащу, і його позвали на весілля. Тим часом королевич уже прибрався, поголився, прийшов до царського палацу і сам, як жених. Царівни одразу впізнали його. Упізнали його і побратими, і дуже злякалися. Королевич поговорив з ними, нагадав їм, що вони зробили, як 12 разів поклялися і порушили клятву, а далі витяг шаблю і обом зняв голови. Царські доньки посвідчили, що він їх визволив, і королевич уже був у великій славі. Він узяв собі за жінку молодшу царівну
і лишився в царстві. Ніхто ані згадував, що він коровин